Дорога на Рокитно і Поляни. Я в центрі Рокитного. Ось цей дуб. Ви розуміли, яка тут глуш? Я вам показую, який тут у нас боку ліс, зарослі, дорога. Вон там в тій хаті старі, живучі люди. В чому з дітьми є. В таких місцях найбільше для мене проблема тварини, які не прив'язані. Двоє також біжать невідомо звідки. Знаю, що їм тут треба, чи вони їсти хочуть, чи що. Але поки що спокійні. Тут також бачите, там є будинок. Я ближче не буду під'їжджати. Зараз я на роздоріжжі. Напевно, спочатку піду на цю дорогу, подивлюся, куди вона заведе. Я зупинився перед воротами. Там, напевно, є та база. Свиня намальована. Бачу, брама відкрита. Там якісь будівлі. Там он замок який великий. До речі, тут всюди гарбузи ростуть. А вон там видно якесь обладнання. Не знаю, що тут може бути. Так, це була східна частина полян. Вон там, де я був, там електрика навіть веде. Зараз я їду дорогою західна частина полян. Шлагбаум навіть дерев'яний. Вон якісь пастухи, видно, йдуть в мою сторону. Прямо серед поля якийсь будиночок дерев'яний. Там всередині ліжко, постіль. Таке враження, що тут хтось ночував. А мені вон цією дорогою їхати вниз. Не знаю, що вам видно, вон там. Є щось таке, типу, як дача. І там є також, там є ще одна. Це є поляна. Тут ні світла нема, ні газу, нічого. Зараз я відчуваю, що я заїхав справді глуш. Отут ще має бути хата, в якій хтось точно живе. Почути голос. А тут я чую, люди картоплі купають. Не хочу голосно говорити, щоб мене не почули. Тут також ніби як дача якась. Стара хатина, одна стара жінка живе. І от там якась збоку дача. Бачите капличку з закритими дверима. Я думаю, більше нікого тут нема, але дивіться самі. Дорога ще колись веде в поле. Я хочу зараз поїхати подивитися, що там є. Зараз йду цією дорогою в хату, яка є аж під лісом. Цікаво, чи там хтось живий. Ну, краса тут просто неймовірна. В таку погоду таке враження, що ти в раю. Там десь було видно, що якась машина стоїть. Я зараз думаю, чи варто туди їхати. Хто і що там можуть робити? Може там якийсь кримінал сидить? Ну, напевно, хтось на гриби приїхав. Ну що, я добрався на саму північ полян, до цієї хати. На дверях 34 номер. Двері закриті на замок. Бачу всередині якісь газети, стіл. Чесно кажучи, тут страшнувато, я б сюди ніколи не їхав, як потім була похмура погода. Отакі-то поляни. Край світу.